Кобзов запрошує. Скринька чудес вузу відчинилася для красноградських діточок. Візит до Харкова ініціювала Красноградська державна районна адміністрація. Красноградский глава администрации Третьяков Евгений Андреевич спонсировал нашу поездку, чтобы детки посмотрели цирк. Конечно, детям это всегда интересно, потому что, ну, если они дома, они могут этого не увидеть. А так здесь они между собой пообщаются, посмотрят на все. Дивовижні звірі, захоплюючі акробатичні трюки, повітряні гімнасти та багато інших цікавих виступів чекали сьогодні на дітей з Красноградського центру соціально-психологічної реабілітації. Жирафы. Звери. Круто. Прикольно. Мне нравится сегодняшнее выступление, я в восторге. Колектив цирку вважає, такі благодійні виступи дуже допомагають дітям, адже вони дарують радість, щастя та гарний настрій. Цирк Кобзов вот на протяжении всей своей творческой карьеры, да, вот творческой работы, это уже больше 15 лет. Постоянно проводит акции благотворительности, приглашаем детей с детских домов. Мы дарим радость людям, в первую очередь детям.